Андрей Усачов, розумна собачка Соня, королівська дворняжка. В одному місті, на одній вулиці, в одному будинку, в квартирі номер 66 жила-була маленька, але дуже розумна собачка Соня. Соня мала чорні блискучі очі, довгі, наче принцеси вії, та ще акуратний хвостик, яким вона обмахувалася, ніби віялом. А ще вона мала хазяїна, якого звали Іван Іванич Корольов. Тому поет Тім Собакін, що мешкав у сусідній квартирі, і називав її королівською дворняжкою. А інші подумали, що це така порода. І собачка Соня теж так подумала. І інші собаки теж так подумали. І навіть Іван Іванич Корольов теж так подумав. Хоча знав своє прізвище краще за інших. Щодня Іван Іванич ходив на роботу, а собачка Соня сиділа сама у своїй 66-й королівській квартирі і страшенно нудьгувала. Певно, тому з нею і траплялися всілякі цікаві історії. Адже коли стає дуже нудно, завжди хочеться зробити що-небудь цікаве. А коли хочеш зробити що-небудь цікаве, що-небудь обов'язково та вийде. А коли що-небудь виходить, завжди починаєш думати, як же це вийшло? А коли починаєш думати, чомусь стаєш розумнішим. А чому? Хто зна? Хто зробив калюжу? Коли маленька собачка Соня ще не була розумною собачкою Соною, а була маленьким розумним цуценям, вона часто робила калюшку в коридорі. Хазяїн Іван Іванич дуже гнівався, тицяв Соню носом і примовляв: «Хто зробив калюжу? Це хто зробив калюжу? Виховані собаки!» Додавав він при цьому: «Мають терпіти і не робити калюжу в квартирі!» Собачці Соні це, звичайно, страшенно не подобалося. І замість того, щоб терпіти, вона прагнула непомітно робити свою справу на килимі, тому що на килимі калюш не залишається. Та одного дня вони вийшли гуляти на вулицю, і маленька Соня побачила перед під'їздом величезну калюжу. «Хто зробив таку величезну калюжу?» – здивувалася Соня. А за нею вона побачила другу калюжу, ще більшу від першої. А за нею третю. «Це, певно, слон», – здогадалася розумна собачка Соня. «Скільки ж він терпів?» – подумала вона з повагою. І відтоді перестала робити калюшку в квартирі. Доброго дня, дякую і до побачення. Якось на сходах маленьку собачку Соню зупинила літня незнайома такса. «Усі виховані собачки», – суворо сказала такса, – «при зустрічі мають вітатися». «Вітатися» – це означає говорити «доброго дня», «привіт» або «здрастуйте» та виляти хвостиком. «Доброго дня», – сказала Соня, якій певна річ дуже хотілося бути вихованою собачкою, і, вильнувши хвостиком, побігла далі. Та не встигла вона добігти до середини такси, що виявилося неймовірно довгою, як її знову гукнули. «Усі виховані собачки, – мовила такса, – мають бути ввічливими. І якщо їм дають кісточку, цукерку чи корисну пораду, говорити «дякую». «Дякую! – сказала Соня, якій, звичайно ж, дуже хотілося бути ввічливою та вихованою собачкою. І побігла далі. Та щойно вона добігла до таксиного хвоста, як ззаду почулося: «Усі виховані собачки мають знати правила доброго тону і, прощаючись, говорити «до побачення». «До побачення!» – крикнула Соня, і, задоволена тим, що знає тепер правила доброго тону, кинулася наздоганяти хазяїна. Від цього дня собачка Соня стала страшенно ввічливою і, пробігаючи повз незнайомих собак, завжди говорила: «Доброго дня! Дякую! І до побачення!»
Шкода, що собаки їй траплялися найзвичайнісінькі. І багато хто закінчувався раніше, ніж вона встигала все сказати. Що краще? Собачка Соня сиділа біля дитячого майданчика і думала. Що краще? Бути великою чи маленькою? З одного боку, думала собачка Соня, великою бути значно краще. І кішки тебе бояться, і собаки тебе бояться, і навіть перехожі тебе побоюються. Та з іншого боку, думала Соня, маленькою теж бути краще. Адже ніхто тебе не боїться і не побоюється. І усі з тобою грають. А якщо ти великий, тебе неодмінно водять на повідку і одягають на тебе намордник. Саме цієї миті повз майданчик приходив величезний і злючий бульдог Макс. «Скажіть, – ввічливо запитала його Соня, – а це дуже неприємно, коли на вас одягають намордник?» Макса це питання чомусь страшенно розлютило. Він грізно заричав, рвонувся з повідця і, перекинувши хазяйку, погнався за Сонею. «Ой-ой-ой! – думала собачка Соня, чуючи за спиною грізне сопіння. «Все-таки великою бути краще!» На щастя, дорогою їм трапився дитячий садок. Соня огледіла діру в огорожі і хутенько прослизнула в неї. Бульдог же ніяк не міг пролізти в діру і лише голосно хекав з того боку, як паровоз. «Все-таки добре бути маленькою!» – зміркувала собачка Соня. «Якби я була великою, я б ні за що не проскочила таку маленьку щілину!» «Та якби я була великою, – подумала вона, – нащо я б взагалі попхалася сюди?» Та оскільки Соня була маленькою собачкою, то вона все-таки вирішила, що краще бути маленькою. А великі собаки нехай вирішують самі. Як Соня навчилася розмовляти. Якось собачка Соня сиділа біля телевізора, дивилася свою улюблену передачу у світі тварин і думала. «Цікаво, – міркувала вона, – чому люди вміють розмовляти, а тварини ні?» І враз її осяяло. «Адже телевізор теж розмовляє, – подумала Соня, – коли його вмикають у розетку». «Отже, – подумала розумна Соня, – якщо мене увімкнути в розетку, я теж навчусь розмовляти!» Взяла собачка Соня і сунула хвоста в розетку. «А там хтось як вчепиться в нього зубами!» «Ай-яй-яй! – зарепетувала Соня. – Відпустіть, боляче!» І, висмикнувши хвоста, відскочила від розетки. Тут з кухні прибіг здивований Іван Іванович. «От такої, – сказав він, і, погладивши тремтячу Соню, додав. Дурненька, адже там електричний струм, будь обережніша. Цікаво, який він себе, цей електричний струм? – міркувала собачка Соня, з острохом поглядаючи на розетку. Маленький, а який злий, добре б його приручити. Вона принесла з кухні маленьку кістку і поклала її перед розеткою. Та струм з розетки не висунувся. «Можливо, він не їсть кісток або не хоче, щоб його бачили?» – подумала Соня. Вона поклала поряд із кісткою шоколадну цукерку і пішла гуляти. Та коли вона повернулася, все виявилося цілим. «Цей електричний струм не їсть смачних кісточок. Цей електричний струм не їсть шоколадних цукерок. Дивний він якийсь, – подумала розумна собачка Соня. І від цього дня вирішила триматися від розетки подалі. Як собачка Соня нюхала квіти. Понад усе на світі собачка Соня любила нюхати квіти. Квіти були такі запашні й так приємно лоскотали в носі, що понюхавши їх, Соня одразу ж починала чхати. Чхала вона прямо в квіти, тому вони пахли і лоскотали ще сильніше. І так тривало доти, доки Соні не починало паморочитися в голові або не облітали всі квіти.
«Ну ось», – гнівався Іван Іванич, – знову розшматувала увесь букет. Соня сумно дивилася на обсипані пелюстки і важко зітхала, та нічого не могла з собою вдіяти. До різних квітів Соня ставилася по-різному. Кактуси, приміром, вона не любила. Хоча вони й не облітають, але коли чхаєш у кактуси, вони боляче встромлюються в ніс. Дуже подобались їй бузок, півоні й жоржини. Та найбільше собачка Соня любила чхати на кульбаби. Набравши їх побільше, вона вмощувалась десь на лавці, і пушинки літали двором, наче сніг. Це було неймовірно гарно. Літо на дворі, і сніг іде. І ставало на вулиці начебто навіть трохи прохолодніше. Іван Іванич одразу ж заганяв Соню додому, боячись, що вона застудиться. Він взагалі мало розумівся на красі. І квіти додому приносив рідко. На щастя, перед будинком, просто навпроти їхнього вікна, розташувався чималий квітник з півоніями. І собачка Соня часто-густо залазила туди з головою і чхала собі на втіху. Та одного дня її підстеріг двірник Сєдов. «Ага!» – закричав він. «Та от хто псує мої півонії!» І довго ганявся за собачкою Соною з мітлою. Соня поскаржилася Івану Івановичу, але той і не подумав заступатися. «І взагалі, – сказав він, – мені не дуже подобається, коли до мене приходять гості. А ти починаєш чхати в їхні квіти. Виховані собачки так не роблять. Чхати треба не в квіти, а в носову хустку». Собачка Соня уявила, який безглуздий вигляд вона матиме, сидячи в квітах з носовою хусткою. Та нічого не відповіла. А Іван Іванич і справді купив їй носову хустку. І тепер, коли до них приходили гості, Соні доводилося чхати в цю хустку. Та якщо вдома чи на вулиці поблизу нікого не було, собачка Соня чхала не в хустку, а собі на втіху. Тому що так значно приємніше. Бінокль. Якось вдень, коли хазяїна не було вдома, собачка Соня сиділа на підвіконні і розглядала вулицю в бінокль. Це така штука, з одного боку якої все близько-близько, а з іншого – далеко-далеко. Те, що їй подобалося, Соня розглядала з близького кінця, а те, що не подобалося – з далекого. Дуже їй сподобався, приміром, один перехожий, в сумці у якого лежали сосиски. Сосиски були такі великі і прийшли так близько від неї, що у Соні навіть слинка покотилася. Ще їй сподобався кіоск з морозивом на розі і чималий кущ бузку. А ось двірник Сєдов, що підмітав тротуар неподалік, Соні не сподобався. Ще більше їй не сподобався кіт двірника, нахабний, величезний, наче тигр. Та розумна Соня швидко перевернула бінокль, і двірник виявився завбільшки з кота, а кіт завбільшки з муху. Потім Соня подивилася вниз і від переляку мало не впустила бінокль. Земля була далеко внизу, неначе собачка Соня сиділа не в квартирі, а в космічній ракеті. Та розумна Соня знову перевернула бінокль, і земля так наблизилася, що до неї можна було лапою дістати. «Дивно, я погуляю», – зраділа Соня, зробила крок і полетіла з третього поверху просто на квітник з півоніями. «Дивно», – подумала Соня, вилазячи з квітника. «Певно, коли я падала, він перевернувся». Соня знову глянула в бінокль і за два кроки від себе побачила величезного двірника Сєдова, що замахується на неї здоровезною мітлою. «Ай-яй-яй!» закричала Соня і кинулася навтьоки. Прибігши додому, вона повісила бінокль на стіну і більше не чіпала. «Занадто небезпечна ця річ», – думала собачка Соня. «З якого боку не подивишся? Самі прикрощі». Мухи. Кімнатою літали величезні зухвалі мухи і
і заважали собачці Соні заснути. Соня відмахувалася від них і клацала зубами, та мухи не вгавали. «Ну, начувайтеся!» – пригрозила їм Соня. Вона пішла в передпокій і зняла з цвяха мухобійку. Це така палка з ляпалкою, якою карають мух. Соня вирішила розпочати з кухні. Велика товста муха сиділа і почухувалася на склянці. «Раз!» – сказала собачка Соня, і товста муха з дзенькотом гепнулась на підлогу. «Два!» – сказала Соня, і муха разом з цукорницею звалилася під стіл. Третя муха сіла на портреті дідуся. Не Соненого, звичайно, дідуся, а Іван Іванича. Та Соні це теж не сподобалось. «Три!» – сказала собачка Соня. Потім Соня сказала «Чотири!» Потім «П'ять!» Коли Соня сказала «Шість!», з роботи повернувся хазяїн. «Це що таке?» – здивувався він, угледівши розбиту склянку. «Муха!» – сказала собачка Соня. «А це?» – показав він на цукорницю. «Теж муха!» – сказала Соня. «І це теж муха?» – запитав Іван Іванич, піднімаючи з підлоги дідуся. «І я трішки!» – зізналася собачка Соня з-попід дивана. «Ну ось і прибираюся разом з мухами!» Іван Іванич приніс з ванної швабру. Це така штукенція, якою вимітають з-попід дивана сміття та маленьких собачок. І пішов гуляти сам. «Несправедливо все-таки виходить», – думала Соня, підмітаючи підлогу. «Мух он скільки, а прибирати все мені самій». Як Соня спіймала луну. Одного дня собачка Соня вирішила спіймати луну. Луна – це такий звір, чи птах, чи ще хто-небудь, з яким можна розмовляти, коли цілий день сидиш сама в квартирі. Їй скажеш «гав-гав» і вона тобі «гав-гав». Це маленька луна, а велика – та, що в лісі живе. «Гав-гав-гав-гав» відповідає. Та Соня і не мріяла про велику. По-перше, квартира у них була маленька, і хазяїн міг заборонити Соні тримати велику луну. А по-друге, вона могла виявитися більшою від маленької Соні, і тоді вже не Соня спіймала б луну, а луна потягла б Соню до лісу. Тож Соня на велику луну не розраховувала, а розраховувала на маленьку, ту, що жила у дворі. Тільки де саме у дворі жила ця луна, Соня не знала. Іноді та відгукувалася з-попід арки, іноді звідкилясь з-під сусіднього будинку. Та варто було Соні кинутися до неї, як та опинялася вже в іншому кінці двору. Соня назад, а та на колишньому місці сидить. Дуже вже ця луна хитрий та обережний звір, чи птах, чи ще хтось, висолопивши язика, думала Соня. Та одного дня, вийшовши у двір, Соня угледіла на тротуарі якийсь чорний люк. «Як же я одразу не здогадалася!» – зраділа вона і побігла додому по спеціально приготовлений для луни мішок. «Гей!» – крикнула Соня, зазираючи в люк. «Гей!» – відгукнулася з темряви луна. «Що ти там робиш?» – запитала Соня. «Живу я тут!» – відповіла луна. «Виходь!» – крикнула Соня. «Нащо?» – нашорошилася луна. «Поговоримо!» – схитрувала Соня. «Нема часу!» – грубо відповіла луна. «І так без обіду сиджу!» «Ага!» – подумала Соня. «На це я тебе й спіймаю!» «А ковбаски не хочеш?» – запитала вона. «Ну, давай!» – трохи подумавши, погодилася луна. «Там у мішку лежить!» – крикнула Соня і почала спускати мішок у люк. Відчувши, що луна попалася, Соня, що було сили, смикнула мотузок і, зашморгнувши мішок, потягла його вгору. Луна виявилася на диво важкою. Нарешті мішок вигулькнув з темряви, а за ним Соня побачила дві величезні лапи в брезентових рукавицях. Нажахана вона кинула мотузок і пустилася навтьоки.
Озирнувшись уже біля під'їзду, вона побачила, що на краю люка сидить велика і чорна луна з мішком на голові та схвариться їй услід кулаком. Та що це було? Звір чи птах чи ще хтось? Соня так і не второпала. Кісточка. Якось увечері Соня сиділа на балконі та їла вишні. Років через два, думала собачка Соня, спльовуючи кісточки вниз, тут виросте вишневий садочок, і я рватиму вишні просто з балкона. Аж враз одна кісточка випадково впала за комір одному перехожому. «Це що таке?» – розсердився перехожий і глянув угору. «Ой!» – злякалася Соня і сховалася за ящик з розсадою. Соня сиділа за ящиком і чекала. Та перехожий не йшов і теж чогось чекав. «Певно, він хоче вишень», – здогадалася розумна Соня. «Я б теж образилася, якби хтось їв вишні, а мені кидав кісточки». І непомітно кинула вниз цілу жменю вишень. Перехожий підняв ягоди та їсти чомусь не став, а став лаятися. «Певно, йому мало», – подумала Соня і пожбурила вниз усю миску. Перехожий схопив миску і втік. «Фе, невихований який», – подумала собачка Соня. «Навіть дякую не сказав». Та за хвилину перехожий повернувся. А за ним прийшов ще й поліцейський. А потім біля них зупинився ще один перехожий. І дізнавшись, що тут кидають вишні, теж задер голову і теж почав чекати. «Невже вони думають, що в мене їх цілий мішок?» – розсердилася Соня і пішла з балкона. Вона сиділа на кухні, продовжуючи їсти вишні, і думала про свій вишневий садочок. Та кісточки тепер спльовувала на блюдце. «Якщо подумати, – міркувала розумна собачка Соня, – адже все й почалося з однієї кісточки». Соня і самовар. Одного дня собачка Соня вирішила випити чаю з варенням. Вона поклала свого улюбленого вишневого варення в блюдечко, увімкнула самовар, сіла і почала чекати, коли закипить вода. Сиділа вона, сиділа, чекала, чекала, потім глянула на самовар і раптом побачила себе в самоварі. «Ой-ой!» – подумала собачка Соня. «Як же це я в самовар потрапила?» Сидить вона в самоварі, дивиться на себе і нічого не второпає. Лапи в неї набрякли, мордочка видовжилась, а вуха – наче два величенькі лопухи. «Ой-ой-ой!» здогадалася собачка Соня. «Певно, я обварилася в самоварі». Тут вона почала закипати, і з самовара шугнула пара. «Ой-ой-ой-ой!» – перелякано закричала Соня. «Я ж можу зваритися!» І чимдуж стрибнула самовара. Вона зачепила шнур, самовар гепнувся, і з нього вихлюпнулася гаряча вода. Та Соня вже встигла відскочити вбік. «Добре, що я вчасно вистрибнула», – дмухаючи на обшпарений хвостик, думала розумна собачка Соня. «А то б і не помітила, як зварилася». Пляма. Одного дня Соня їла з банки вишневе варення і ляпнула трішки на чисту білу скатертину. «Ой-ой-ой!» злякалася вона, тому що хазяїн терпіти не міг плям. І страшенно гнівався, коли Соня сідала з брудними лапами на стіл чи стрибала на його світлі брюки. «Що тепер буде?» – подумала Соня, роздивляючись яскраву вишневу пляму. Вона спробувала злизати пляму, та пляма не злизувалася, а навпаки чомусь збільшилася. Соня почала лизати далі. Лизала, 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 лизала. Та скільки вона не лизала, пляма тільки збільшувалась.
І невдовзі з маленької акуратної плямочки перетворилась на величезну, завбільшки з тарілку, плямищу. «Ще трохи, – увічі подумала Соня, – і буде одна суцільна пляма». І тут їй на думку спала геніальна ідея. Собачка Соня вилила на стіл залишки варення і почала їх розмазувати. «Ніякої вишневої плями не буде, а буде прекрасна вишнева скатертина без жодної плямочки», – думала розумна собачка Соня, розмахуючи і розлизуючи варення по всій скатертині. Розлизавши все, Соня сілася помилуватися своєю роботою і раптом з жахом виявила, що під банкою залишилася пляма. Яскрава біла пляма на чудовій вишневій скатертині. Соня зазирнула в банку, але варення там уже не було ані краплини. Ох, як лаявся Іван Іванич, побачивши цю пляму, хоча була вона цілком білою і чистою. А що було б, подумала розумна собачка Соня, якби я залишила ту, брудну і негарну? Просто страшно уявити. Веселка. Стояла тепла сонячна днинка. Собачка Соня вийшла засмагати на балкон, і раптом згори щось закапало. «Що це?» – здивувалася Соня. Вона визирнула назовні і побачила маленьку дівчинку. Спочатку дівчинка тихенько схлипувала, потім почала плакати все сильніше і сильніше, і нарешті заридала, як маленька хмаринка. «Ой-ой!» – розгубилася собачка Соня, не знаючи, що їй робити. По парасольку бігти чи дівчинку заспокоювати. І тут вона побачила, як поряд з дівчинкою з'явилася маленька веселка. «Ой, як цікаво!» – подумала розумна Соня. «Це ж справжня веселка!» Дівчинка теж побачила веселку і так зачудувалася, що сльози у неї одразу ж висохли. Та щойно вона припинила плакати, як веселка тут же розтанула. Дівчинка знову заплакала, і веселка знову з'явилася. Дівчинка враз припинила плакати, і веселка знову пропала. Тут уже дівчинка ридма заридала. «Ой-ой-ой!» – засмутилася собачка Соня. «Що ж це виходить? Щоб вона не плакала, треба, щоб вона плакала. А щоб вона плакала, треба, щоб вона не плакала». І тут Соні спала дуже розумна думка. «Треба зробити штучну веселку», – зміркувала вона і побігла по ліку з водою. Дівчинка одразу ж припинила плакати. Веселка вийшла така велика і чудова, що на вулиці почали зупинятися перехожі, а з магазину навпроти висипали продавці. Прийшли помилуватися соненою веселкою і абсолютно лисий поет Тім Собакін і навіть похмурий двірник Сєдов. Останньою визирнула сусідка Бджілкіна, яка жила поверхом нижче і сушила на балконі білизну. «Це що за неподобство?» – закричала вона і так грізно подивилася вгору, що веселка сховалася і більше не з'являлася. «Чому так у житті завжди виходить?» – думала потім собачка Соня. «Якщо всім щось дуже подобається, то комусь це обов'язково не сподобається». Гірчиця. Соня сиділа перед тарілкою з вівсяною кашею і думала про те, як у її житті мало задоволень. «Дуже дивні ці люди», – розмірковувала вона. «Картоплі, чи борщу, чи каші їдять багато, а всіляких смаколиків, приміром, ковбаски, варення чи шоколадних цукерок – помалу». «Це неправильно», – думала розумна собачка Соня. «Правильно – це коли навпаки. Смачного багато, а не смачного трішки». Хазяїн Іван Іванич був такий самий, як усі. Він кидав у велику миску каші маленький шматочок масла, а на товстий кусень хліба клав тонюсіньку скибочку ковбаси. Соня на його місці б робила б інакше. Вона кидала б у велику тарілку масла маленьку
малесенький шматочок каші, а ковбасу чи варення взагалі б їла без хліба. Соня згадувала всі смаколики, які коли-небудь куштувала й облизувалася. Адже є, певно, іще щось дуже-дуже смачне, чого я не куштувала, подумала раптом вона. Щось таке, чого їдять помалу, адже чим смачніша річ, тим менше її їдять. І тут розумна Соня згадала. Гірчиця! Ах-ах, зраділа вона, як же я одразу не здогадалася. Іван Іванич діставав гірчиці зовсім трішки на самому кінчику ножа, потім обережно намащував на хліб і, примружившись, відправляв до рота. Потім він говорив «а-а-а-а» і від задоволення, мотаючи головою, кидався на борщ та інші несмачні речі, неначе вони були шоколадно-мармеладні. Соня дістала з холодильника зелену баночку, відкрутила кришку і, зачерпнувши повну велику ложку гірчиці, рішуче сунула її до рота. «А-а-а!» – примружившись, сказала Соня. І тут же відчула, що проковтнула їжака, отруйну змію і гарячу праску одночасно. «Ой-ой-ой!» – закричала вона і почала гасати квартирою, перекидаючи все на своєму шляху. У роті у неї пеком пекло. «Може, я перетворилася на вогнедишного дракона?» – жахом подумала Соня. Вона хотіла глянути на себе в дзеркало, але пробігала повз нього так швидко, що встигала помітити тільки кінчик хвоста. «Потрібно терміново чимось загасити», – здогадалася раптом Соня і кинулася до тарілки з водою. Спочатку вона випила всю воду, потім почала гасити кашею, тоді вчорашньою картоплею, потім вона проковтнула залишки борщу і пів буханця чорного хліба. Висолопивши розпухлого язика, Соня сиділа перед дзеркалом і думала про нещасного Іван Іванича. Тепер вона знала, для чого він їсть цю жахливу гірчицю. «Після такої гидоти, – міркувала собачка Соня, – і звичайний борщ здається смачнішим за вишневе варення». Як Соня рибалила. Собачку Соню цікавили найрізноманітніші питання. Чому, наприклад, цукор солодкий, а сіль солона? Чи навіщо люди ходять на роботу? Чи де ростуть сосиски? Хазяїн вважав Сонині питання безглуздими, хоча на жодне з них не міг відповісти. «Безглузде питання, – говорив він, – цукор солодкий тому, що це цукор, зрозуміло?» «А якби він був сіллю?» – питала Соня. Іван Іванович гнівався, нічого не відповідав. Та що більше він не відповідав, то більше у Соні з'являлося питань. Одного дня її раптом зацікавило, звідки береться вода в крані. «Безглузде питання», – сказав Іван Іванович. «Ясно, звідки? З труби». «А в трубі звідки?» «А в трубі з річки». «А в річці?» «В річці з моря». «А в морі?» «З океану, звідки ще?» Соня уявила, як вода з океану тече в море, з моря в річку, з річки в трубу, а з труби прямо в кран. І це їй страшенно сподобалося. «Але якщо вода тече з річки, – подумала раптом Соня, – а в річці є риба, то значить вона тече разом з рибою. А якщо вона тече разом з рибою, – міркувала Соня, – то виходить, я можу чудово порибалити». Коли Іван Іванич пішов на роботу, вона дістала з комори сачок, відкрутила у ванні кран і почала чекати. «Цікаво, кого я впіймаю?» – думала Соня. «От якби кита!» Чекала вона, чекала, та кит з крана не з'являвся. «Звичайно, – зміркувала Соня, – для китів кран занадто вузький, але бичків чи кільок я не люблю неодмінно». Та бички і кільки теж чомусь не показувалися. «Певно, вони виглядають з крана, помічають, що я тут, і ховаються назад. От хитрі, – подумала Соня. – Та пусте, ви хитрі, а я хитріша».
Соня заткнула ванну пробкою, щоб кільки не витекли на другий поверх, накришила в неї хліба і пішла у своїх справах. Хвилин через 10 з ванною почувся страшенний шум і плюскіт. «Так і є, кит!» – подумала Соня і, схопивши сачок, забігла до ванної. Ріка нестримно лилася через край і розливалася в озеро. Але ні кита, ні найдрібнішої кільки в ній не виявилося. Лише гумова тапочка Івана Івановича самотньо погойдувалася на хвилі. «Куди ж поділася вся риба?» – замислилася Соня, викручуючи ганчірку. «Не може бути, щоб її зовсім не лишилося. Хоч десяток рибок у річці та лишилося?» Соня уявила, як десяток рибок пливе річкою, потім запливає у трубу, потім просувається нею вгору. «Ах!» – здогадалася розумна Соня. «Ну, звичайно! Вони просуваються вгору і там їх виловлюють. Спочатку їх виловлюють на 12-му поверсі, потім на 11-му, потім на 10-му, потім на 9-му, а тоді нам на 3-му нічого не залишається». Увесь день Соня думала про тих жаднюх на горі, які самі виловлюють усю рибку, а іншим нічого не залишають. І дійшла висновку, що рибалити у квартирі марно. «У них там на горі, може, і риболовля?» – сердито думала вона. «А у нас тут повінь». Шпалери. Одного дня Іван Іванович вирішив зробити ремонт. Ремонт – це коли стільці, шафи, дивани та інші речі перетягують з кімнати в передпокій, з передпокою на кухню, потім назад у передпокій, потім знову в кімнату, а тебе в цей час зачиняють у ванні, щоб не плуталася під ногами. Іван Іванович побілив стелю, пофарбував підвіконня та обклеїв кімнату новими салатовими шпалерами. «Ось тепер інша річ», – сказав він, задоволено оглядаючи кімнату. Та Соні кімната геть не сподобалась, особливо шпалери. Старі були значно краще. По-перше, на них були намальовані жовтенькі квіточки, які хоча й не пахли, але роздивлятися їх було дуже цікаво. По-друге, в кількох місцях шпалери були порвані, і з них стирчали клаптики, неначе зі стіни росли чиїсь вуха. Соня помалу тягнула їх, сподіваючись з часом витягнути звідти зайця чи ослика. І нарешті в кутку темніла велика загадкова пляма, схожа на інопланетянина, з яким Соня іноді любила потеревенити. Нічого такого, ні квітів, ні вух, ні плями на нових шпалерах не було. Суцільна салатова стіна, на якій роздивлятися нічого. Півдня Соня тинялася кімнатою, поки їй не спала на думку чудова ідея. Вона хутенько дістала банку з-під апельсинового варення, у якій лежали кольорові олівці, і взялася до справи. На одній стіні Соня намалювала велике-превелике море з хвилями і чайками, що літали високо, попід самою стелею. З другої стіни вийшов луг, на якому росли квіти, літали метелики, сонечка та інші комахи. З третього боку Соні закортіло намалювати дикий загадковий ліс. Але там уже стояла шафа. А малювати на вікні було зовсім безглуздо. Що ж це за дикий ліс, у якому видно магазин продукти? Висять різнокольорові прапорці, і який підмітає двірник сідув. Зітхнувши, Соня прибрала олівці. Потім вона взяла подушку, сіла посеред кімнати, уявила, що вона сама-самісінька на березі незаселеного острова. «Що це таке?» – почула вона раптом знайомий голос і розплющила очі. Біля стіни стояв Іван Іванович і мацав пальцем хвилю. «Це море», – сказала Соня. «Я тебе запитую, хто тобі дозволив псувати шпалери?» – сердито запитав Іван Іванович. І, не чекаючи відповіді, відправив Соню в куток. «Чому ж псувати?» – думала собачка Соня, милуючись малюнками. Їй геть не подобалося стояти в кутку.
Та в цьому кутку стояти виявилося дуже цікаво. З одного боку виднівся край моря, а з іншого – гарний луг з квітами і метеликами. «Все-таки не даремно я малювала», – подумала вона. Як Соня вчилася читати. За тиждень Іван Іванович знову обклеїв кімнату новими шпалерами. Такими ж чистими та нецікавими. Але тепер Соня знала, що десь за ними гудуть бджоли та скрикочуть коники, співають птахи та шумить море. У квартирі Івана Івановича зберігалося дуже багато книг. 12, чи 18, чи навіть 100. 100 – це така цифра, до якої навіть Іван Іванович рідко долічував, а Соня вміла тільки до 10. «І чого припадають пилом?» – подумала одного дня Соня і попросила хазяїна навчити її читати. «Гаразд!» – погодився Іван Іванович. «Та спершу ти повинна вивчити всі букви. В абеці їх 33. А, Б, В, Г, Г, Д, Е і так далі. Зрозуміло?» «Ав!» – вигукнула собачка Соня. «Ав! Бав! Гав! Дав! Ев! І так далі, ев!» «Хух!» – видихнув Іван Іванович, коли Соня нарешті вивчила всі букви правильно. «А тепер, – мовив він, – спробуємо читати. Яке слово ми вивчимо першим?» «Сосиски!» – запропонувала Соня. «Слово «сосиски» складається з 7 букв. Си, о, си, і, си, к, і. Виходить. Сосиски. А великі сосиски чи маленькі?» – запитала Соня. «Це неважливо», – відповів хазяїн. «Повтори. Си, о, си, і, си, к, і. Виходить, сосиски», – повторила Соня і подумала. «Як же неважливо? Навіть дуже важливо». «А ось слово «слон», – показав Іван Іванович. «Складається з 4 букв. Си, ли, о, ни. Виходить, слон». «Си, ли, о, ни», – повторила Соня і зміркувала. «Отже, великі, якщо слон всього з 4 букв, а сосиски з 7, просто гігантські». Соня спробувала уявити сосиски з 7 букв, та їй забракло уяви. «А ось кішка», – продовжував Іван Іванович, – «складається з 5 букв – К, І, Ш, К, А. Повтори». «Нісенітниця», – обурилась собачка Соня. «Де ж це бачено, щоб кішка була більша від слона?» «Не кішка більша від слона, а слово «кішка» більше від слова «слон», – пояснив хазяїн. «Значить, це неправильні слова», – сказала Соня. «Якщо в кішці 5 букв, то в слонові має бути принаймні 55». «Як це?» – здивувався Іван Іванович. «А так», – пояснила Соня. «Сло, сло, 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 досить», – перелякано закричав Іван Іванович. Хоча слова і були неправильними, незабаром Соня навчилася читати їх цілком правильно. Окрім одного слова – кішка. Соня читала замість цього «ав, ав, ав». Як Соня втратила все на світі. Одного дня Іван Іванович пішов до магазину, а Соні велів чекати його біля входу. Сиділа Соня, сиділа, чекала, чекала – і раптом подумала, нащо я його тут чекаю? Якщо він увійшов через вхід, то вийти має через вихід. І побігла до виходу. Сиділа вона, сиділа, чекала, чекала, а хазяїн не виходить. Звичайно, зміркувала розумна Соня, навіщо ж він піде через вихід, якщо залишив мене біля входу? І побігла назад до входу. Та Івана Івановича біля входу не було. «Дивно», – замислилась розумна Соня. «Певно, він не знайшов мене і пішов назад до магазину». І побігла до магазину. Вона обнюхала всі прилавки, обгавкала всі черги, але Івана Івановича не знайшла. «Зрозуміло», – здогадалася розумна Соня. «Певно, поки я шукаю його тут, він шукає мене біля входу». Та біля входу знову нікого не виявилося.
«Ой-ой-ой!» – занепокоїлася Соня. «Здається, Іван Іванович загубився!» Вона збентежено розгледілася і раптом побачила вивіску «Бюро знахідок». «Даруйте!» – звернулася вона до старенької, що сиділа за перегородкою. «У мене пропав хазяїн!» «Хазяїв до нас не приносять», – сказала старенька. «Ось валізи чи годинники, і це інша річ. А ви годинник не губили?» «Ні», – відповіла Соня, – «у мене його немає». «Шкода», – зітхнула старенька. «Якби у вас був годинник, і ви його загубили, ми б його обов'язково знайшли. А щодо хазяїна, зверніться в міліцію». Соня вийшла з бюро страшенно засмучена, і тут же побачила міліціонера. Він стояв на перехресті і пронизливо свистів у свисток. «Ав-ав, товаришу сержант!» – звернулася до нього Соня. «У мене пропав хазяїн!» Міліціонер так здивувався, що навіть припинив свистіти. «Як ім'я по батькові прізвище зниклого?» – запитав він, дістаючи блокнот. «Іван Іванич!» – розгубилася Соня. «А прізвище я не запитувала!» «Погано!» – сказав міліціонер. «А де живе, знаєте?» «Знаю!» – зраділа Соня. «Ми живемо...» І тут Соня зрозуміла, що разом з хазяїном втратила все. І квартиру, і будинок, і вулицю, і все-все на світі. «Не знаю», – прошепотіла вона, мало не плачучи. «Що ж мені робити?» «Дайте оголошення у вечірній газеті», – порадив їй міліціонер і показав будинок, у якому розташовувалася редакція. «Що ви загубили?» – запитали Соні у віконці з написом «Знайду». Поруч були ще три віконця – «Куплю, продам і загублю». «Усе!» – поскаржилася Соня. «Напишіть, маленька собачка Соня загубила хазяїна Івана Івановича разом з чудовою однокімнатною квартирою, 12-поверховий цегляний будинок, затишний дворик з квітником, дитячим майданчиком, сміттєвим баком і огорожею, під якою закопана, не пишіть. Мало що комусь спаде на думку», – сказала Соня. «А також велику вулицю з магазином, продукти, кіоск з морозивом, двірника Сєдова з...» «Досить», – зупинили її у віконці, – «на все місце не вистачить». Місця в газеті виявилося дуже мало, і оголошення вийшло коротесеньким. Загубилася маленька собачка Соня. Обіцяно велику винагороду. Увечері Іван Іванович прибіг до редакції. «Кому винагороду?» – запитав він, роззираючись. «Мені», – скромно сказала собачка Соня. І отримала вдома цілу банку вишневого варення. Соня була дуже задоволена і навіть хотіла якось загубитися ще разок. Але прізвище хазяїна і свою адресу вона вивчила на пам'ять, тому що без цього справді можна втратити все на світі. Як Соня перетворилася на дерево. Настала осінь. Квіти на газоні зів'яли, кішки поховалися в підвали, а у дворі з'явилися великі мокрі калюжі. Разом з погодою зіпсувався Іван Іванич. Він розповідав усім перехожим, що у Соні брудні лапи, через що ніхто не хотів з нею грати. Мало того, після кожної прогулянки він заганяв Соню до ванної і мив її там шампунем. Це така гидота, після якої страшенно щипає очі, а з рота лізе пина. А одного дня собачка Соня виявила, що шафка, в якій зберігалося варення, замкнута на ключ. Це так її обурило, що Соня вирішила назавжди втекти з будинку. Увечері, коли вони гуляли з Іваном Івановичем у парку, вона втекла в найдальший куток парку. Та що робити далі, не знала. Навкруг було холодно і тоскно. Соня сіла під дерево та почала думати. «Добре бути деревом», – міркувала вона. «Дерева великі і не бояться холоду. Якби я була деревом, я б жила на вулиці, ні за що не повернулася додому».
Тут їй на ніс гепнувся мокрий і холодний жук. «Бррррр!» – здригнулася Соня і раптом замислилася. «А може я перетворююсь на дерево, якщо по мені жуки повзають?» Тут дмухнув вітер, і на голову їй опустився великий кленовий листок, за ним другий, третій. «Так і є», – подумала Соня, – «я перетворююсь на дерево». Скоро собачка Соня була всипана листям, як маленький кущик. Зігрівшись, вона почала мріяти про те, як виросте велика-превелика, як береза, чи дуб, чи ще щось. «Цікаво, яким я деревом виросту?» – думала вона. «От якби їстивним, наприклад, яблуною чи краще вишнею. Буду сама себе рвати вишні та їсти. А схочу, наварю собі ціле відро варення і теж їстиму досхочу». Тут Соня уявила, що вона велика, красива вишня, а внизу під нею стоїть маленький Іван Іванович і каже. «Соня, – каже він, – дай мені трішки вишень». «Не дам, – відповість вона йому. – Ти нащо ховав від мене варення в шафі?» «Соня, Соня, – почулося неподалік. «Ага, – подумала Соня, – вишень захотілося. От якби у мене ще пара гілок сосисками виросла». Невдовзі серед дерев з'явився Іван Іванович. Такий сумний, що Соні навіть стало шкода його. «Цікаво, упізнає він мене чи ні?» – загадувалася вона. І раптом за два кроки від себе побачила бридку ворону, що підозріло позирала в її бік. Соня терпіти не могла ворон. І з жахом уявила, як ця ворона сяде їй на голову або навіть зів'є на ній гніздечко, а потім почне дзьобити її сосиски. «Киш!» – замахала гілками Соня. Із великого вишнево-сосискового дерева перетворилась на маленьку тремтячу собачку. За вікном кружляли перші великі сніжинки. Соня лежала, притиснувшись до теплої батареї, і думала про приморозки, оголошені по радіо, про кішок, які люблять лазити по стовбурах, і про те, що деревам доводиться спати стоячи. Та все-таки їй чомусь було дуже шкода, що вона так і не змогла стати справжнім деревом. У батареї тихесенько по весняному дзюрчала вода. «Певно, просто погода така, не сезон», подумала собачка Соня, засинаючи. «Ну, нічого, почекаємо до весни». А що було потім? Читати книги Соні дуже подобалося. Та дуже не подобалось їй, що всі книги закінчуються однаково. Кінець. «А що було потім?» – запитувала Соня. «Коли вовкові розпороли черево, і червона шапочка з бабусею вибралися звідти живі та здорові. Потім?» – замислювався хазяїн. «Певно, бабуся зшила їй вовчу шубу». «А потім?» «А потім, – морщив Іван Іванович лопа, – потім червона шапочка одружилася з принцем, і вони жили довго і щасливо». «А потім?» «Не знаю, відчепися, – гнівався Іван Іванович. Нічого потім не було». Соня ображено йшла у свій куток і думала. «Як же так?» – думала вона. «Не може бути, щоб потім нічого-нічого не було. Адже щось потім та було?» Одного дня, риючись у Івана Івановича в письмовому столі, це найцікавіше місце на світі за винятком холодильника, Соня знайшла велику червону теку, на якій було написано «Дурненька собачка Соня» або «Правила доброго тону для маленьких собачок». «Невже це про мене?» – здивувалася вона. «Тільки що ж дурненька?» Образилася Соня. Вона закреслила слово «дурненька», написала «розумна» і сіла читати оповідання. Останнє оповідання чомусь виявилось недописаним. «А що було потім?» – запитала Соня, коли Іван Іванович повернувся додому. «Потім?» – замислився той. «Потім собачка Соня зайняла перше місце на конкурсі «Міс Дворняшка» і отримала золоту шоколадну медаль». «Це добре!» – зраділа Соня. «А потім?»
А потім у неї з'явилися цуценята. Двоє чорних, двоє білих і одне руде. Ой, як цікаво! Ну а потім? А потім хазяїн так розсердився, що вона без дозволу лазить у його стіл і чіпляється до нього з безглуздими питаннями, що взяв велику... Ні, закричала розумна собачка Соня. Не було такого потім. Усе, кінець. Ну ось і чудово, сказав задоволений Іван Іванич. І присунувшись до письмового столу, закінчив останнє оповідання так. Кінець. А що було потім? Запитала розумна собачка Соня з-попід дивана.